Не замерзнути просто неба. У нічліжці на Кирилівській готуються прийняти у сильні морози чимало безпритульних. Вже зараз безхатченки страждають від холодів, скаржаться на діряве взуття. Якщо жіночих чобіт у центрі обліку безпритульних вдосталь, то чоловічого взуття дуже бракує. Пані Тамара мешкає у нічліжці вже 8 місяців. Безхатченко Володимир ночує тут через день. Після тюрми осліп, тож роботу й ночівлю важко отримати. От сьогодні за 4 дні перший раз прийшов. Коли ти чуть-чуть пиво вип'єш, не приходи лучше. Це закон моря. Євген тепер не риється у смітниках, аби знайти їжу. Заробляє кілька гривень на день чесною працею, продає журнал «Просто неба». Я в Львові 6 років. Ночую тут з самого початку цього закладу. Потім я один раз вертався до жінки. У мене дуже прекрасна жінка, ну я сам зрушив все, що в мене було. Ось така вечеря для безпритульного: мівіна, три мандаринки, кілька шматочків ковбаси та пляшка квасу. У чоловічих кімнатах всі місця зайняті. Сплять навіть у спальниках в коридорах. Безхатченки розгортають свою нехитру вечерю. Та вода протікає, ноги мокрі. Та з життям проблеми поки, не знаю, кажуть, може щось дадуть. На застуду та грип уже хворіють безхатченки. Обморожень поки що немає. Зараз у нічліжці ночує 30 осіб, 26 чоловіків та 4 жінок.